Доброго дня! Нещодавно я отримала дуже багато задоволення, і цьому я хочу подякувати конкурсу Golden Time 46-му сезону. Я переглянула роботи художників і була дуже вражена. Роботи дійсно дуже високого рівня. Саме професіонали показували свої роботи на цьому конкурсі. Я дуже вам вдячна. Це дійсно було таке приємне відчуття задоволення від професіоналізму. Особливо я хочу подякувати Волковій Вірі. Її роботи дуже цікаві, дуже цікавий підхід, дуже цікава ідея. Дякую тобі. Та Валерію Губоголо. Теж це дійсно є професіонал з високої букви. Я вам всім дуже дякую. Дуже дякую за високий рівень робот. Також дуже дякую конкурсу, який показує талановитих художників.